концерті музики народів світу «Folk of the World». Сьогодні для вас гратимуть талановиті музиканти, які, працюючи у симфонічному оркестрі Національної філармонії України, створили незвичний квартет, родинку якого є контрабас. Отже, зустрічайте! Софія Грабовська – скрипка, Віктор Глибочанов – скрипка, Наталія Оніщук – альт, Ніта Глибочанова – фортепіано та Юрій Принц – контрабас. Thank you.